Всім привіт! З вами Олександр Нікіфоров, керівник будівельної компанії Нікіфоров Про. Вже 17 років ми займаємось реалізацією дизайн-проєктів. І сьогодні компанія Зубр запросила нас зробити огляд на кабель теплої підлоги. Але монтувати ми його будемо не звичайним способом, а монтувати будемо на стіну. Поїхали! Ми знаходимося в передмісті Києва на одному з наших проєктів. Це в нас дуплекс 119 квадратних метрів. І саме в нашому випадку реалізована водяна тепла підлога, а замість стандартної електричної електросушарки ми будемо реалізовувати теплу стіну в двох санвузлах. Друзі, багато кому бренд Зубр знайомий своїми реле напруги, і в нашому випадку на всіх наших об'єктах вони теж встановлені для захисту вашої техніки від високої напруги. На даний момент на об'єкті ми закінчили другий етап електромонтажних робіт, тобто ті написи, які ви зараз бачите, це все тимчасово. На даному об'єкті у нас два санвузли, два контури теплої підлоги, один 10 метрів і другий 8. І наш замовник обрав терморегулятор саме Terneo SX. Всі кабелі Зубр мають потужність 17 Вт на метр. Це оптимальна потужність для додаткового обігріву. За допомогою різного кроку укладки можна забезпечити різну потужність контуру. Ну і щоб витримати рівномірний крок монтажу, можна використати монтажну стрічку або зробити штроби, як ми. Ну а в нашому випадку це тепла стіна. Ми заздалегідь підготували штроби з кроком 10 см і зараз почнемо монтаж. Зазвичай в комплекті з кабелем теплої підлоги завжди йде така от гофра, але ми зі свого досвіду використовуємо саме металопластикові труби, діаметр 16, кінець для датчику ми глушимо мідною заглушкою. Ну і трубка закладна під кабель теплої підлоги теж 16 діаметр. Це такий у нас досвід, і так ми працюємо. Для коректної роботи терморегулятора датчик температури у нас розміщається посередині між вітками кабелю теплої підлоги і заходить в площу зони обігріву на 40-50 см. Тож давайте разом подивимось на кабелі в роботі та покажемо вам основні етапи їх монтажу. Перед тим, як розкладати кабелі, обов'язково треба зробити вимір опіру. Міряємо та записуємо в протокол. Це потрібно буде зробити ще після укладки кабелю та заповнення штроби клеєм, щоб упевнитися, що ми не пошкодили оболонку нашого нагрівального кабелю. Попередньо наша стіна була очищена від пилу та бруду. Починаємо розкладати кабелі. Важливо, щоб кабелі при монтажі не утворювали гострих кутів. Повороти кабелю мають бути плавними, без сильного натягу. В подальшому в нас зробиться гідроізоляція стін та підлоги. Ми облицюємо повністю наші стіни і підлогу керамогранітом та змонтуємо на нашу теплу стіну наші гачочки. Звісно, зробили фотофіксацію нашого кабелю. В подальшому для нас це буде актом прихованих робіт. В більшості випадків, коли ми монтуємо теплу підлогу на стяжку від забудовника, ми монтуємо саме мати теплої підлоги, які заливаємо нівелір масою. В санвузлах зазвичай стяжки від забудовника не існує, то ми їх заливаємо і використовуємо саме кабель, який монтуємо в товщину стяжки. Ну і в нашому випадку тепла стіна, кабель повністю в нас примазується клеєм класу C2TE-S1. Тобто, щоб ви не подумали, що це не клей. Це саме клей, але він білий. Надзвичайно важливо, щоб кабель був повністю заповнений розчином і навколо нього не утворювалось повітряних порожнин, які згодом можуть спричинити локальний перегрів кабелю. Знову міряємо супротив та заносимо в протокол. Всі два значення не відрізняються та співпадають з номінальним опором на коробці. Значить, ми все зробили вірно. Друзі, на етапі чернових робіт у нас немає можливості встановити терморегулятор. І після облицювання вже плиткою наших стін ми, звісно, його смонтуємо, цей терморегулятор,
І цікавою функцією в терморегулятора Terneo SX є функція геозонування. В додатку ви задаєте радіус навколо будинку, наприклад, 100 метрів, і додаєте всіх домочадців. І терморегулятор починає вмикати і вимикати нагрів відповідно від того, чи є хтось вдома. Решту часу він працює в економ-режимі. В підсумку хочу сказати, що теплопідлога Zuber – це європейська якість з українською ціною. Ну а якщо у вас залишились питання, пишіть їх під відео.